Запізнився – плати 17 тисяч. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про штрафи за порушення комендантської години. Від 8500 доведеться викласти містянам, а підприємцям – від 51 тисячі. Місцеві до нового закону ставляться неоднозначно. І хоч погоджуються з тим, що порушників треба наказувати, але кажуть – штрафи завеликі. Ну, по-різному буває. Становище безвихідне, ну мало лі. Ви підтримуєте ці штрафи? Такі ні. Це забагато. Відношусь нормально, це, типу, нормально. Але якщо я б вела якийсь проміжок часу, в який не штрафувала б, типу там півгодини, година така подвіжна. От, отак. Правила одні для всіх і їх має дотримуватися кожен. Чому хтось може виходити після комендантської години, а хтось ні. Тому я вважаю, що штрафи позитивно мають вплинути на цю ситуацію. А сума штрафів від 8 до 17 тисяч? Ну, щоб людина зрозуміла. Один раз заплатить і все, більше не захоче виходити. Законопроєкт Верховна Рада схвалила у першому читанні. У ньому передбачені штрафи для порушників та ситуації, коли можна знаходитися на вулиці під час комендантської години. Серед них, якщо особа прямує до або з укриттів під час повітряної тривоги, супроводжує поранених важкохворих, здійснює заходи з евакуації населення або рятування майна, надає медичну допомогу та перебуває в стані крайньої необхідності. Юристи ж кажуть, для підприємців сума штрафу завелика, бо зараз бізнесу в Україні приходиться непросто через нестабільну економіку та відсутність пільгового оподаткування. Але для містян штраф адекватний. Навіщо вводити штраф за певне порушення, якщо він складає 100-200 гривень, які можна заплатити і все, і тобі нічого за це не буде. Це навіть не кримінальна відповідальність, коли ми кажемо про неї, тому що там вже є судимість, там вже є певні обмеження, які створюються в подальшому перспективі. А адмінштраф – це просто ти взяв, заплатив на рахунок держави, і все, в тебе немає більше ніяких проблем. Тому штраф за порушення, за будь-яке адміністративне правопорушення повинен бути співмірним таким, що реально створює для людини загрозу там потрапити на кошти, скажімо так. На законопроєкт ще чекає друге читання та затвердження президентом. А правоохоронці нагадують, комендантська година на Дніпропетровщині діє з опівночі до 5 ранку. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий.